Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравончук. І зараз говоримо про таке. Безпека та правила зимової риболовлі на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях Юрій Хорольський, заступник начальника управління, начальник відділу охорони водних ресурсів Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Пане Юрій, я вас вітаю. Доброго дня. Що ж, нас крига починає замерзати, формується вже такі сталі сантиметри льоду, коли вже зимова риболовля стає суперпопулярною. Які ж правила? Чи змінюються вони, наприклад, там з літніми? І такі загальні правила зимової риболовлі хочеться від вас почути. Добре. По великому рахунку, великої відмінності зимової рибалки від літньої немає. Що стосується кількості знарядь лову, це, знову ж таки, 5 гачків, що влітки, що взимку можна, на відкритих водоймах, на платних – по 10. Основна відмінність, що треба використовувати вудки, зимові вудки, і гачок повинен бути не більше 10 розміру. Це основні відмінності, щоб порівняти зимову і літню рибалку. Що дається значимо, що відрізняється сильно від літньої рибалки, це поява зимувальних ям, на яких взагалі заборонено будь-яке риболовство, пересування транспортних засобів водних, чи якщо замерзне, то і сухопутних заборонено. Ну, це така відмінність. Якщо треба про зимувальні ями, то можна розказати про зимувальні ями. Давайте, ми, власне, коли тільки так була заборона зимових ям, а ми вже говорили в прес-центрі про зимувальні ями, давайте нагадаємо хоч приблизно, як на них не натрапити і який там штраф буде, якщо на них попасти. Ну, управлінням і Держагентством України в цілому робиться дуже багато для того, щоб громадянам було зручно визначити ті місця, де заборонено ловля на зимувальних ямах, як і нерест, і всі заборонні наші режими, вони на інтерактивних картах Держагентства відображуються в дуже зручному режимі. Для цього треба взяти смартфон, набрати в будь-якій пошуковій системі Держрибагентство, і там вверху ж будуть на сьогодні перелік зимувальних ям. Туди заходимо за посиланням, ще раз клакаємо і бачимо Дніпропетровську область, заходимо туди, і людина із смартфоном відкриває і бачить точку, де знаходиться він і де знаходиться зимувальна яма. Загалом по області на 39 зимувальних ям, і дуже легко. Якщо немає такого телефона, в кого можна попрохати там сусіда, можна попрохати там, хто рядом рибочить, або коли їдеш туди, вдома подивитися на комп'ютері, так же само визначити для себе, де це місто, тому що навіть за перебування на зимувальній ямі чи поряд з нею з вудкою, просто людина буде приходити, і це вже підлягає адміністративній відповідальності, незалежно від того, ловив чи не ловив. Це дуже викликає здивування в громадян, тому що ну, я ж нічого не робив, я просто тут знаходжусь. Це для чого зроблено? Для того, що коли немає там рибоохоронного патруля, людина ловить, тільки бачить, що йде рибоохоронний рейд, та й витягли вудку, на березі сидять, та ми нічого, ми просто сиджимо, відпочиваємо. Набираємося сил. З цією метою зроблено даний пункт. А я правильно розумію, там ще й штраф, просто штраф і плюс ще компенсація якась за кожну рибину, якщо ти зловив? Чи ні? Ну, якщо це в межах дозволеної норми 3 кілограми на одну особу і 5 в місцях, де платні, то ніякого штрафу немає, якщо це дозволено. А якщо навіть в дозволеному місці людина виловлює більше 3 кілограм, то те, що більше 3 кілограм, поштучно перераховується відповідно до такс і накладається штраф. А якщо в забороненому місці, то взагалі навіть одна рибина, незалежно від її розмірів, це все одно підпадає під такси. Ну, їх часто путають зі штрафами, це не штрафи. Штрафи – це відповідно до адмінкодексу, а це відповідно до постанови Кабміна. Такси, які відшкодовують збитки, нанесені рибному господарству, незаконною діяльністю громадян там, чи установ. В цьому різниця. Звертаю увагу, що зовсім недавно такси змінилися більше ніж 10 разів, що ну, люди це розуміють, і на сьогодні правопорушників стало менше, тому що навіть якщо ми беремо того ж самого Лена, він був 119 гривень збитки були, а зараз 1598. Ого. Якщо беремо рака, було 22,50 за одного рака незаконно виловлено, то зараз 3332 гривні. Ну, сума дуже сильно збільшена, тому, я думаю, це вплине на те, що буде менше правопорушників, люди будуть розуміти, що відповідальність дуже сувора, краще не порушувати і жити по закону.
Давайте трохи ще повернемося до зимових вудочок та, сказали, 10-й розмір. Угу. Можете пояснити, я, наприклад, не розумію, що означають зимові вудочки, там, які вони бувають, і 10-й розмір, задля чого саме він такий. І тільки, будь ласка, можете, будь ласка, на камеру відповідати. Ну, якщо ми беремо саме законодавство, нормативні документи, то жодного роз'яснення на цю тему немає. Є тільки написано, що в правилах рибальства, що розмір 10-й, це ми розуміємо, що 10 мм – це гачок, не більше в розмірі. Зимові вудочки також, всі ми розуміємо, що це невеличкі вудочки, тому що тут не замахнешся, не кинеш її, просто біля лунки людина ловить, коли стала крига. Це вся різниця. Ось така ситуація. На вашу думку, ці от, так, збільшення такси, ну, можна я скажу там слово, компенсація, так, фактично, за рибину. А що це дає? І чи є, можливо, якісь вже результати, там, менше браконьєрства стало, люди, рибаки стали відповідальнішими до, так, правил зимової риболовлі? Ну, звичайно, крім фінансової відповідальності, відповідно, з таким збільшенням штрафів, а сум відшкодування, виникає дуже швидше, може настати кримінальна відповідальність. Тому що дуже легко попасти під ту суму, під якою починається кримінальна відповідальність. Люди це розуміють, я знову це повторюють. І якщо ми беремо статистику, відповідний період минулого року і цього року, до введення цих такс і після введення, то правопорушень було виявлено за такий період. На зимовальних ямах тільки за період 125 було порушень минулого року, а зараз 74. Ну, відповідно, протоколі було 121, 74. Майже в два рази на сьогодні викрито менше правопорушень і скоєно менше правопорушень в зв'язку з тим, що люди розуміють. Телебачення дуже часто показує на сайті Держагентства, все ця інформація є. Ми роз'яснюємо, ходимо, що на сьогодні такси піднялися, тому краще дотримуватися правил рибальства, не порушувати норми законодавства. Яку рибу не можна взагалі ловити, заборонено? Є такі види? Ну, це ті, що внесені до Червоної книги, у нас їх майже немає. Тому ми беремо тільки розмірний ряд, щоб не менше встановлених розмірного ряду, щоб була риба відповідна. А що означає, да, розмірний ряд? Ну, наприклад, плітка, мінімальна рибина 18 см. Якщо вона буде менше, відповідно, це вже правопорушення і на неї нарахуються такси. Так само лин мінімальний 20 см, сазан 35. Все це в правилах рибальства є. Хто, кому це цікаве це питання, відкривається правила любительського та спортивного рибальства. Будь-якому пошукачі в інтернеті можна ознайомитися перед тим, як вийти на риболовлю. Тому що у нас виникає ситуація, рибалки в основному ті, що порушують, вони приїжджають на автомобілях. І я їх приклад їм завжди привожу. Та я не знав, я правила не читав, вони мені не потрібні. Я їм задаю зустрічне питання, а ви як за кермо сідали, правила вивчали керування автомобілем, дорожнього руху? Ну, звичайно, вивчали. А люди не звертають увагу на те, що правила любительського спортивного рибальства і правила дорожнього руху, вони знаходяться в одному пошуковій системі, прийняти одним і тим законодавцем, і мають ту ж саму юридичну силу. Тому перед тим, як йти на рибалку, на риболовлю, треба подивитися ці правила, їх прочитати і розуміти, куди ти йдеш, що ти будеш робити. Тому що відповідальність у нас в деяких випадках набагато більше, ніж за порушення правил дорожнього руху. А навіть може бути кримінальна відповідальність за порушення? І кримінальна, звичайно, є. 240. А за що кримінальна там? Коли сума нанесених збитків рибного господарства перевищує відповідну суму в залежності від водойми. Ось так, це приблизно наскільки треба наловити? Ну, раніше було в районі 5-6 тисяч, зараз підняли 30-40 тисяч в залежності від водойми. Тому що такси піднялися, відповідно ж легше попасти людині в цю неприємну ситуацію. Тому я всіх закликаю вивчати правила перед тим, як йти на рибалку. Це допоможе кожному. Ну, ми теж це бажаємо любителям зимової риболовлі. А чи проводяться якісь перевірки, або як зараз модно казати, рейди? Да, на виявлення чути? Ну, звичайно, рейди проводяться, перевірки не проводяться, тому що вони заборонені згідно законодавства. Рейди. Відповідно, зараз іде мораторій на проведення в зв'язку з ковідом. А рейди в нас перманентно йдуть, постійно не зупиняються. Відповідно, люди виходять на рейди по охороні водних біоресурсів, а не перевірки. Тому що ми займаємося охороною водних біоресурсів. Це наша основна задача. Перед виходом начальником управління підписується наказ на
проведення грибоохоронного рейду. Відповідно до нього проводяться в залежності від території, де знаходяться наші інспектори. Ваш інспектор сам виїжджає, чи може там з десь месниками або поліцією? Ну, звичайно, і з поліцією набагато краще, тому що інспектор відчуває себе більш захищеним. І з громадськістю часто виїжджаємо, і з журналістами. Всі ці організації нам допомагають, і нам набагато краще працювати з ними, чим без них. Тому що, коли, наприклад, от ви преса, да? Коли ми виїжджаємо з пресою, то люди ведуть себе набагато більш адекватно, тому що бачать камери, бачать телебачення, немає тих випадів, там, яких звинувачить нашу сторону. Все дуже проходить набагато краще. Тому частіше запрошуйте журналістів. Тому частіше я вас запрошую сьогодні. Будь ласка. Сьогодні теж рейд, так? Вони кожного дня рейди, у нас є гаряча лінія, де громадяни телефонують постійно, показують, де є правопорушення, і ми реагуємо відповідно до цього правопорушення 24 години на добу. Як на магазині написано, 0,24. Це в нас так працює гаряча лінія. Це єдиний орган у нас, протипожежна охорона і поліція, де працює, ну, ще швидка. Ми працюємо в такому режимі, що 24 години на добу. Телефонуєте, можете зараз зателефонувати, візьмуть трубку і задають питання. Номер телефону 096-4250. Якщо бачите яке правопорушення, телефонуйте, повідомляєте. Там... 250, так? Да, 4250. Це гаряча лінія, це заведена у відповідності до закону про звернення громадян. Деяких громадян виникає питання, що перше, що коли він телефонує, наш інспектор прохає представитися, тому що так, законодавець так вимагає, що анонімні повідомлення не розглядаються. І з метою, щоб в нас була можливість відповісти письмово даному громадянину, уточнюються його дані, прізвище, ім'я, по батькові, адреса, ті, які необхідні відповідно до моєго закону про звернення громадян. Чи є, може, якісь цифри або кількість, там приблизно скільки на день виявляєте саме порушників? Ну, в день на день не приходиться, це зрозуміло, а якщо ми беремо виявлено всього правопорушень з початку року 2859. Це якщо поділити, то десь, наверное, 9-8 в день. Це така кількість в нашій області? Звичайно, ми працюємо на території лише нашої області. А скажіть, це багато чи мало? Ну, це суб'єктивна цифра. Якщо ми беремо 20-й рік, то там було 4043 за цей період. Ось, бачите, тобто вдвічі менше? Ну, не вдвічі, а ну, на третину десь приблизно менше. Це я рахую, як я представник цієї організації, що завдяки нашим зусиллям стає менше правопорушників, вони розуміють, що від відповідальності відійти важче, тому вони зупиняються ці злочинний промисел. Ви казали, що не завжди добре реагують. А бували випадки, коли рибалки просто тікають? Ну, звичайно, це звичайна штатна ситуація, що людина, це так встроєна людина, це не те, що вона погана, а так ми всі влаштовані. Коли хочемо сказати, що щось неправильно робиться, людина себе захищає. І цими шляхами питається уникнути відповідальності. А, до речі, якось регулюється чи ні, там, якщо людина рибалить з алкоголем? Закон не забороняє, так такого? Ну, звичайно. Ще один... Це ж як хобі, така класична ситуація, коли чоловік виїжджає, розкладає сало, горілка. Ну, це нормально, ми це не регулюємо. Головне, щоб не смітились, що якщо цей чоловік, який розложив сало і горілку, викине потім пляшку, викине якийсь папір і в той час буде займатися рибалкою, або сигарету викине, тоді ми маємо право його штрафувати, якщо займається рибалка. А якщо той, хто не займається, це не наша компетенція, ми до цього ніяк не реагуємо на ці питання. І ще один нюанс є, що я вже сказав, що дозволено на одного рибалку 5 гачків, щоб було. І буває, що люди більше беруть вудочок, більше беруть гачків. Щоб з метою, щоб до вас не було питань, я пропоную брати з собою дружин, брати з собою дітей, тому що навіть якщо вони ловити не будуть, вони мають право на ці 5 гачків, відповідно буде 15 гачків, вас троє, він один ловить, він довольний, а ви біля нього, і все хорошо. І сім'я плюс рядом. Родинний відпочинок. Да, родинний відпочинок і відповідно, все відповідно до чинного законодавства. Свіже повітря. Ну, власне, на такій чудовій, фактично такій сімейній ноті,
ми зупинимося вже. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Хорольський, заступник начальника управління, начальник відділу охорони водних біоресурсів Держагентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Говорили про безпеку та правила, норми так риболовлі на Дніпропетровщині, про зимувальні ями, про те, які повинні бути так розміру гачки, скільки їх має бути, та про зимові вудки. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.